50, 60, 70 де? Ну вони 70. А де 80? Отут 80. На старт! Увага! Відкриття сеньоріади відбулося на стадіоні «Спортивне ядро». На неї приїхали майже 400 учасників літнього віку, які сформували 33 команди, розповіла організаторка Оксана Степанюк. Каже, сеньоріада відбувається у 7 локаціях. Приїхало багато гостей з міста Луцька, Волинської області, України і з-за кордону. Ми радо вітаємо гостей з Польщі, Туреччини і Словаччини. Це 12 команд, які складають закордонне представництво. З України приїхали гості з Києва, Суми, Теребовлі, Тернополя, Львова, Конотопа. У бігові на 60 метрів бере участь Христина Ментік із Польщі. Хочемо приєднати німці, але це буде наступна група, а ми спільно. Хочемо долучитися до сеньоріади німців, далі усю Європу, потім треба зробити такі змагання континентальними. З всіх континентів. Сам рух олімпіади і рух, і по просту визволення якоїсь енергії. Рух олімпіади – це визволення активності сеньйорів назовні, це зближує. Ще дуже подобається гостинність українців. Як ви тут приймаєте серцем, то є по просту щось пікнего. Було вже декілька звернень, деякі з незначними ушкодженнями, там при розминці. Ready, go! На змагання вперше приїхала Людмила Ковальова. Цікаво було теж подивитися і прийняти участь. Які враження від цього фестивалю? Дуже. По-перше, місце Луцьк мене вразив своєю архітектурою, історичними моментами. Учасниця сеньоріади Галина Алєксєєва каже, в молодості займалася спортом, потім закинула. Вийшовши на пенсію, тренування відновила. У нас команда із Суми, 4 чоловіки. Стрибки в довжину, віджимання. Скільки ви відтискаєтеся? Ще не участвувала в цьому виді. Ну, я думаю, що зможу. Ну,